Біфрен. Спокій за ясної голови. Чергова історія про людей із великими серцями. Як італійці допомагають українцям, які страждають від війни? Наша Наталія Нечай поспілкувалася з українкою, яка виїхала до Мілана, та трьома волонтерами, які розселяють людей та доправляють гуманітарку в гарячі точки. Це Руслана, і зараз вона усміхнена, дає мені коментар скайпом. А ось ці кадри з нею ж, але на початку війни. Руслана, її донька Кіра та кіт Тіллі евакуюються з Києва. Йдіть, будь ласка, далі, щоб другі люди могли сюди поїхати. Тоді вони вирішили їхати до Італії, їхали практично в нікуди. Проте, аби кудись заселятися, не домовлялися. Не було коли. Можна приїхати так от просто на обу. Завжди на вокзалі є якась палатка, де працюють волонтери. Якщо не знайшли, можна підійти до будь-якої людини у формі і просто сказати італійською «Україна» або англійською «Юкрейн». Зрозуміють і вас туди відведуть. За перші кілька тижнів в Італії встигли побувати аж у трьох містах. Врешті зупинились у Мілані. І тут познайомилися з Тетяною. Вона знайшла їм прихисток у місті. У нас не була така проста методика. От знайшла сім'ю, і от, допустимо, любого чоловіка, допустим, грубо, якщо це жінка, я ніколи її не пошлю к мужчині самому. Тобто ми ще займалися психологією, можна так сказати, охороняли. Тетяна, війна теж не обійшла, хоч сама вже два десятки років в Італії, але в Україні, у Вінниці, має маму і брата. Як почалося повномасштабне вторгнення, вирішила допомагати як може. Зорганізувалася з такими ж охочими волонтерити, як сама, і почали шукати людям домівки. За ці майже півроку прилаштували більше тисячі родин. Мой муж уже скоро со мною розведеться, вот так могу сказати. Тому що він сказав 100%, так 100 на 100 нельзя. Тобто я практично вже не можу працювати, тому що я ставила на время мою роботу. Я себе представляю, вот якби со мною таке случилось. Тобто я не можу відвернутися, от не можу і все. Не зупиняється Тетяна ні на день. Не лише шукає прихисток людям, а й допомагає гуманітаркою. Не відпочивають з початку великої війни й ось ці хлопці – Даніель та Стефано. Sì, quando è iniziato questo periodo drammatico. Коли це почалось, ми почали думати, як ми реально можемо допомогти людям. І ми вирішили допомагати напряму, давати допомогу з рук у руки. Це те, що мають робити всі – допомагати тим, хто цього потребує. З гуманітаркою італійці були уже на Одещині, Київщині і Харківщині. Доставляють продукти, засоби гігієни, ліки, допомагають людям виїжджати із зони бойових дій. Багатьох евакуйовують у Італію. Ми досі не розуміємо, чому ця війна трапилася. Ми не можемо прийняти те, що російська армія воює з мирним населенням. Тому ми тут і допомагаємо людям напряму. Possibile di capire come poter aiutare da vicino. Поки ця війна буде продовжуватися і будуть люди, яким потрібна допомога, ми будемо поруч з ними. Руслана з донькою поки повертатися до України не планує. Каже, поки вдома небезпечно, і є люди, які готові допомогти, лишатимуться в Італії. Ну, вони дуже готові допомогти. Вони дуже щедрі, вони можуть поплакати разом з тобою, а потім кажуть, так, в Італії всі завжди сміються, тому давай сміятися. Наталія Нечай, програма «Вікна», СТБ, марафон «Єдині новини».